Я випускниця Херсонського державного університету. Моя така активна позиція громадянська сформувалася саме під час навчання. Адже це була школа громадського активізму. А студентські роки я згадую з таким, знаєте, теплом, тому що мої викладачі, мої друзі, вони сьогодні стали моїми колегами. Це був поштовх до моїх громадських активностей. Сьогодні я громадська активістка. Херсонський державний університет – це шлях до вашого успіху.